Зірковий Дніпро. Спеціально до іменин. Деталі підготували сюжети. Наступний – про тих людей, які прославили місто у різних галузях. Міла Йовович ходила до дитячого садочку у Дніпрі. Лія Ахеджакова народилася на сцені театру імені Горького. Леонід Кучма у нашому місті здобував вищу освіту. Тепер їх знає увесь світ, а вони наші. Про видатних людей, чия зіркова доля пов'язана із Дніпром, дивіться далі. Жінка у великому кіно. Так називають Лію Ахеджакову. Відома радянська акторка з'явилася на світ у Дніпрі. Пологи у її матері почалися прямо на сцені театру імені Горького під час спектаклю. Тоді ще знайомі жартували. Це знак. Дівчинка неодмінно стане актрисою. На що батьки Лії відповіли – тільки не це. Та попри спротив батьків, Лія Ахеджакова стала відомою акторкою. В жінщині повинна бути загадка. Головка чуть-чуть приподнята, глаза немножко опущены. Здесь все свободно, плечи откинуты назад, походка свободная от бедра, раскованная свободная пластика пантеры перед прыжком. Мужчины такую женщину не пропускают. Смішна мініатюрна жіночка прикрасила собою 45 фільмів, найбільш культовими з яких стали «Іронія долі», «Службовий роман», «Про бідного гусара замовте слово», «Москва сльозам не вірить», «Небеса обітовані», «Старі шкапи». Її основне амплуа – попелюшка, борець за правду. Чоловіка треба охороняти від чоловіка, від жадності, яка нас з'їдає, від бажання захватить, захапать. Товарищи, мы поступили низко. Перша олімпійська чемпіонка України Оксана Баюл – уродженка Дніпра. Майбутню зірку фігурного катання на ковзанку привела бабуся. Тоді дівчинці ще й 4 не виповнилося. А невдовзі Оксана осиротіла. Проте спорт не покинула. Доводилося навіть спати у каптерці тренувальної бази. Сильний характер дівчини дав свої плоди вже у 94-му році на Олімпіаді. Наша фігуристка Оксана Баюл взяла золото. Оксана Юль, Україна! Ви знаєте, я когда на п'єдесталі стояла і когда действительно піднімався український флаг і грав український гімн, сльози. І мене пробило воспоминання о моїй мамі. Я про себе сказала: «Мамочка, я виграла это для тебя». Дніпровського гумориста Ігоря Ласточкіна цілий зоопарк. На сцені КВК він був мавпою, ведмедиком, собакою, черепахою, дятлем та чайкою. Проте найчастіше – котом. О, покупателі! Ласточки народився у Ташкенті, там і школу закінчив, а здобувати вищу освіту приїхав до Дніпра – у Національну металургійну академію. Проте металурга з нього не вийшло, натомість почав грати в КВК. Згодом навіть став капітаном збірної команди Дніпра. Успішна кар'єра на ниві КВК привела його у судді відомого гумористичного проєкту, а також у резиденти Comedy Club «Дніпрстайл». Дякую.
пов'язаний з нашим містом і другий президент України. Леонід Кучма у Дніпрі вчився на фізико-технічному факультеті та отримав спеціальність інженера-механіка. А після закінчення університету працював у КБ «Південне». Потім була посада заступника генерального конструктора, а згодом і генерального директора «Південмашу». А вже 94-му році Леоніда Даниловича обрали президентом України. На цій посаді він залишився на 2 строки. Параметри 82, 58, 87. Русява красуня із сіро-блакитними очима. Це Наті Чабаненко – найуспішніша манекениця із Дніпра. Її модельна кар'єра розпочалася неочікувано. Дівчина збиралася стати теплотехніком після закінчення коледжу, але спільні знайомі звели її з директором модельного агентства, який і запропонував співпрацю. Починала Наталія з українського тижня моди, але незабаром поїхала працювати в Мілан і Париж. Її дебют відбувся в січні 2008 року. Наша вродлива землячка відкривала показ «Прада». Ми знімали художню історію в Нью-Йорку з українською топ-моделлю Наті Чабаненко. Називають гуртом мандрівних дяків «Вертеп» або ж просто «Вертеп». Український музичний колектив народився у Дніпрі в 2001 році. Грають в стилі етно-ф'южн, поєднують танцювальні українські та балканські мелодії, латиноамериканські та афроазійські ритми, джаз, рок, європейський шансон, американську естраду з фірмовим вертепівським багатоголоссям і традиційними інструментами. Пташка, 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 лебединко я. Пташка, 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 лебединко я. Спочатку бойових дій на сході України гурт «Вертеп» виступав перед бійцями на передовій, влаштовував концерти у військових шпиталях. Музиканти, аби підтримати наших хлопців, писали патріотичні пісні та знімали кліпи. Любові стане на всіх, хто хотів мене вбити. Я піду нагадаю, що їх чекає все вишні. Нас навчила війна не говорити про втрати. Живими простіше, живих можна порятувати. Живих є те головне, щоб не лягти в траншею. Здається, ви атеїсти, сведеться душею. 980 тисяч – саме стільки людей зараз живе у нашому місті. І у кожного з вас є шанс вже наступного року почути своє ім'я у сюжеті про зіркових людей із Дніпра. Спеціально до Дня міста Ольга Сидоренко, Данило Патеримов. Деталі.